І далі звернемося до новин геополітичних. Отже, якби президентом Сполучених Штатів Америки був Дональд Трамп, війни в Україні не було би. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Урядник запевнив, Будапешт поважатиме будь-яке рішення американців під час президентських перегонів. Він наголосив, коли Трамп господарював у Білому домі, відносини між країнами були на високому рівні. Мовляв, мільярдер міг запобігти збройним конфліктам у світі. Додам, що угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан щоразу при нагоді заявляє, що Трамп принесе мир в Україну.